Зараз, прямо на Майдані Незалежності, я спитаю в пересічних українців, що вони думають про нормандську зустріч і чи влаштовує їх результат. Зрада це чи перемога? Сподіваємося, що нарешті настане мир, що наші полонені повернуться в Україну, здійсниться обмін полоненими на взаємовигідних умовах, не буде капітуляції, Україна об'єднається і буде одним єдиним цілим. Я для себе не почула ні слова про Крим. Оцим я не задоволена. Все, что наш президент продемонстрировал на нормандской встрече, я считаю, что он специалист, как настоящий человек, как патриот, он молодец. То, что не удалось предшественнику в течение 5 лет, Владимир Александрович сделал через полгода. Нам бы газ подешевле, потому что коммуналка ж высокая. Я не слежу вообще за новостями, живу в своем мире, и мне так прекраснее. Добре, дякую. Ви слідкували за нормандською зустрічю? Звичайно. І як вам результат? Ну, червоні лінії не перейшов, слава Богу, але позитив, ну, який позитив? Ну, будемо чекати 4 місяці. Як думаєте, це зрада чи перемога таке? Ну, не перемога. Ни в коем случае не зрада. Ну, он дожмет Путина. Это только вопрос времени, все это должны понимать. Я зібрала лише думки пересічних українців, а висновки робити вам.